Якщо порівнювати період аналогічний прошлого року, аналогічний минулого року, то ми не наростили, а навпаки зменшили заборгованість перед НАК «Нафтогазом» більше, ніж на 60 мільйонів. Але, незважаючи на це, «Нафтогаз» заарештував нам рахунки. Ми зараз проводимо роботу з міністерствами, щоб хоча б спробувати зняти арешт. Хоча ми розуміємо, що це мало ймовірно. З того позову, через який нам заарештували рахунки, там 40 мільйонів основний борг, залишок 2 мільйони, тобто ми погасимо його до 15 вересня. Це ми гасимо за опалювальний сезон 2016-2017 років. Після цього почнемо погашати сезон 2017-2018 року. «Нафтогаз» – це така структура, яка не підвладна нічиїм рішенням. Також виконкомі Міськради погодив інвестпрограму «Миколаївоблтеплоенерго» на 17,2 мільйони гривень. У неї входить ремонт тепломереж, заміна котлів, технічне переоснащення мережевого і підживлюваного насосного обладнання котелень, закупівля техніки тощо. Нагадаємо, 29 липня «Нафтогаз» арештував рахунки «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу – понад 71,7 мільйони гривень. З них основна сума боргу – 41,4 мільйона гривень. 30 мільйонів – пеня, річні відсотки, інфляційні втрати та судовий збір. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.